Відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас. Українська народна пісня – це сміх і сльози, радість і надія. Це краса і душа нашого народу. Її цінували, зберігали і передавали з покоління в покоління. Вітаю вас на першому національному музична програма для всіх поколінь «Фольк Мьюзик» і я її ведуча Оксана Пекун. Наш український народ співав з давніх давен. І сьогодні таких красивих, неповторних народних пісень до нас приїхали заспівати колективи. Зустрічайте ансамблі. Приудайські козаки села Велика Круча Пирятинського району Полтавської області. Джерело села Демиді Вижгородського району Київської області. Переяславка села Переяславське Переяслав-Хмельницького району Київської області. Дорогі друзі, торгова марка «Дригало» від щирого серця вітає всіх вас, особливо працівників телебачення, з ювілеєм. Тому хочемо побажати першому національному якомога більше цікавих програм, творчих успіхів і багато-багато вдячних телеглядачів. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте пісню переможця кожної нашої програми, відправляючи смс або телефонуючи з мобільного за номером 702. Всю необхідну інформацію ви бачите зараз на екранах. А ми розпочинаємо голосування за пісні, які прозвучать в сьогоднішній програмі. І неважливо, хто виконував пісню – аматорський колектив чи популярний виконавець. Головне в нашій програмі – це пісня. Отже, дивіться, визначайтесь і голосуйте. А зараз оголошуємо результати глядацького голосування. Серед трьох пісень, які прозвучали у минулій програмі, з незначною перевагою перемогла пісня «Ой, Прилужку», яку виконали ансамбль «Чарівниця» з міста Києва та Максим Новицький. Неволі, ай, піймаю, загну, здаю шовковою здою. Ой, піймаю, загну, здаю шовковою. Вітаємо переможців та готуємося до голосування у сьогоднішній програмі. А наша знімальна група, немов на крилах пісні, перелітає з одного містечка України в інше. І зараз ми зупинимося з вами у селі Велика Круча, що на Полтавщині. Полтавська земля щедро обдарована піснями та легендами. Це край письменників, художників, мислителів і вчених. У нього власні традиції і культура, які своїм корінням виходять з севини тисячоліть. І хоч Полтавщина зустріла нас вмита дощем, це не завадило нам завітати. Вітати до села Велика Круча, де ми побачили унікальний осередок української культури та побуту. З вулиці – це звичайна старенька українська хатинка. Та якщо зазирнути всередину… В повітрі пахне чебрецем і м'ятою, підлога встелена духмяним сіном. На стінах вишиті сорочки, стародавній одяг, сільське начиння. В такій атмосфері неможливо просто стояти і дивитися, тут хочеться співати. Керівник козацького ансамблю Микола Іванович захоплюється не лише музикою, а й справжніми українськими сувенірами, виробленими з глини. Їх можна не лише оглянути, а й придбати на згадку. Недарма Велика Круча називається Великою, бо полтавська земля народжує великих
і видатних людей. Одному з них в центрі села встановлено пам'ятник. Здається, в школі я непогано вчилася, але з усього цього я розумію корінь квадратний. Все решта для мене – вища математика. Та для Миколи Миколаєвича Боголюбова розгадати цю загадку було б дрібницею. Адже він був видатним радянським математиком і фізиком-теоретиком. Велика Круча є його рідним селом, в якому він народився і виріс, а сільська школа – єдиним навчальним закладом, який він закінчив. Та цей факт не завадив йому стати одним з найвидатніших людей ХХ століття. Дорогі діти, як ви вважаєте, скільки потрібно вчитися, щоб стати всесвітньо відомим фізиком та математиком? Усе життя. Вік живи, вік учись. Всю математику вивчити неможливо. А ось Боголюбову вистачило 7 класів. І ще одну історію життя українського народу у пісні нам покаже ансамбль «Приудайські козаки». Співайте! Але не згубили жарт. Я знаю, що ви його привезли. Да. Розкажіть. Привіз, будь ласка. Що за дивна дивина? Син питає у мамі. Якийсь дядько у калюжі щось маца руками. Не хвилюйся, мати каже. Дядько діло знає. То синочку він отак берега шукає. Дякуємо, пан Микола, за жарт. А ви привезли, бачу, подарунки. Так, з Великої Кручі привезли подарунки. Оце такого козака. Так, це того. Від Сьоміна Сергія, який має керамічну майстерню і робить такі. Оце тарілка, це в нас Ігор Іванюк. І далі є ще ось такі подарунки, дзвоники, це з біликів. О, які красунечки тут, і козаки, такі, да. І козачки. І козачки, і все чисто є. І ще я хочу вам подарити
зробити отаку підковку. Це символ нашого. У Великій Кручі проводиться таке свято, називається Кручанські забави. Друга субота серпня. То і вас запрошуємо, і всіх глядачів, хто хоче, приїжджайте. Дякуємо вам, дякуємо за подаруночки і дякуємо за запрошення. Обов'язково приїдемо до вас на фестиваль. Ну, а вашу пісню переспівує дуже драйвовий і енергійний гурт «Атвінта». Коли в нашій програмі виступає гурт «Атвінта», у нас завжди дуже класний драйвовий настрій. Це однозначно. Клас. Дякуємо вам за його. Дякуємо вам. Хлопці, які співали пісню «Там орав мужик край дороги», про удальські козаки, вони теж такі гарні жартівники, як і ви. А от як ви жартуєте? Над... Буває таке? Піджартовуєте? Да, ми кожного 1 квітня придумуємо якийсь прикол, і минулого 1 квітня в 2010 році ми дожартувалися. Ми зробили такий прикол, фотосесію, начебто для голландського журналу «Gay Pages», тобто у такому гейському вигляді, ми знялися і догралися тим, що в Москві занадто буквально сприйняли цей жарт, і там з нами не віталися наші прихильники, і навіть один концерт відмінили. Та ви що? Тому я пропоную зараз зробити заяву у програмі «Folk Music». Хлопці, робіть! Ну йди, скажи заяву. Ми натурали. Ну, це Вова точно сказав. Так? Гетеросексуали, верняк. Класно. Дівчата, подивіться, які хлопці на сцені «Атвінта» у «Folk Music».